Туристично-інформаційний партнер програми – компанія «Київ Зовніштур». Все для успішних подорожей. Безмежного вам світу і жодних психологічних кордонів. Традиційно у цій порі з вами Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Якщо говорити образно, незважаючи на те, що всі ми люди – істоти однакового гатунку, кров у наших венах тече різна. Хтось отримує задоволення від того, що є потрібним іншим, хтось – бо може подорожувати. І саме для таких наш наступний сюжет, в якому ми вирішили зібрати майже по всьому світу всі «не», тобто заборони для туриста. Їх вистачає, часом дуже дотепних. Зокрема, найбільше таких в Америці. Приміром, в одному зі штатів не можна випивати стоячи більше 3 ковтків пива, а в Парижі паркувати літаючі тарілки в межах виноградників. Здивовані? Але ми не жартуємо. Одним словом, наша справа вас попередити. Нагадати, що навіть на відпочинку не варто дуже розслаблятися і сказати «зверни увагу». Перша істота виповзла з води і почала шлях до людської вподоби, почалися подорожі. А згодом з'явилися правила для подорожуючих. Збираючись у відпустку, пакуй валізу не лише речами, а й знаннями. Вибирайте правильну фірму, правильну компанію. Тобто не обирай дешеву і неправильну компанію. Тільки ту, за якою репутація, ліцензія, досвід, офіс з радами тобі професійними працівниками. Не забудьте з собою взяти свою любиму, дорогу аптечку. Тільки у професійному агентстві тобі самі нагадають, що маєш взяти з собою конкретні ліки, рушаючи до конкретної країни. Все потрібне бери з собою, щоб просто уникнути спілкування з лікарем. Бо в Європі, приміром, один виклик коштує щонайменше 100 євро. Доїхали до пункту призначення, діє правило третє. Рота на всі боки не роззявляти. Не лише через те, що муха до нього залетить. Стережіться, у чужих країнах все набагато складніше. Влітають там не завжди мухи і не обов'язково до рота. Тобто правило третє, закарбуй на носі, не клацать дзьобом. У разі втрати документів, ми готові надати нові документи, тимчасове досвідчення. Ми з чоловіком відпочивали у Тунісі. Ну, все було б непогано, але я поклала паспорт та деякі кишенькові гроші у чехол для фотоапарату і згубила. У нас є традиція завжди брати з собою копії закордонних паспортів, завірені нотаріально. Це менше зусиль вже доклали для того, щоб отримати свідоцтво для повернення на батьківщину. Самі туристи навколо. Тут не лише речі, тут голову загубиш. Де екскурсовод? Хто штовхатися у натовпі туристів не любить і надає перевагу мандрам на колесах. Причому не на власних, начебто непогано. Але почувши це, не варто одразу бігти за орендованим авто, бо є ще одне велике «не». При оренді автомобілів в страхуванні каско є франшиза. Франшиза – це є та відповідальність, яка не відшкодовується страховою компанією при настанні страхового випадку. Цю відповідальність відшкодовує, або цей збиток відшкодовує сама застрахована особа. Тож, орендуючи авто, дізнайся про франшизу, страховку і, не менш важливе, постався серйозно до правил дорожнього руху – місця твого відпочинку. Так, у Франції зайві 20 км на годину обійдуться вам у 90 євро. У країнах Скандинавії необхідно їздити із увімкненими фарами. Забудете – попрощаєтеся зі 100 євриками. А якщо халепа сталася, ти п'яний, правила порушив, все діє, як у нас в Україні. Не чини опору правоохоронцям. В тому разі, якщо він потрапив до в'язниці, ми можемо йому надати список адвокатів, але він сам обирає адвоката. Причина, за що вас можуть замести, може бути спершу незрозумілою. Головне тут пам'ятати, що незнання місцевих законів не звільняє вас від відповідальності за їхнє порушення. Будучи в Бруней, я не знав місцевих традицій. І так сталося, що вдягнув футболку жовтого кольору. А саме в тій країні дозволяється жовтий носити лише королівській родині. І пам'ятаю, було дуже незручно, коли до мене підійшов полісмен і сказав, що обов'язково треба зняти цей одяг і замінити його на якийсь інший, тобто з іншим кольором. Отже, аби не провести свою відпустку так, або якось так, зверни увагу на всі 10 не для туриста, про які ми тобі розповіли. Закарбуй на носі і все буде бадрічком. Психолог
Психологи кажуть, що не можна людині казати «не», не роби чогось, не йди кудись, бо вона обов'язково вчинить навпаки. А ми казали саме запереченнями, бо туристи – люди дуже розслаблені, інакше не почують. А ми хочемо, щоб ви нас чули, бо працюємо заради вас. Якщо і ви з нами, заходьте на сайт www.ramus.com.ua і лишайте свої повідомлення і пропозиції щодо наповнення програми. Нагадаємо, що архіви програми можна переглянути на сайті Play Укрнет. Наш туристично-інформаційний партнер – компанія «Київзовніштур». Дякуємо за підтримку і за те, що звертаєте увагу на все сказане і все показане нами. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось! Туристично-інформаційний партнер програми – компанія «Київзовніштур». Все для успішних подорожей.